наступного року будь-яка банківська картка замінить паперовий квиток у громадському транспорті Хмельницького. Так, у місті повністю хочуть відмовитися від готівки за проїзд. Сьогодні зробили важливий крок. Підписали меморандум про співпрацю із Візою. Супер. Тож розпочинаємо партнерство. Це, каже міський голова, полегшить життя і чиновникам, які ламали голову, як найоптимальніше впровадити електронний квиток, і хмельничанам, які обходитимуться без готівки у транспорті. Хочемо зробити в себе сервіс максимально комфортний, щоб людина мала величезну кількість, скажімо так, для вибору тим, яким розраховуватись. І тим самим фактично готівку звести до нуля. Бо готівка – це дійсно тінь, це відсутність будь-якого обліку. І це одна з причин того, скажімо, бардаку, який є в сфері транспортних перевезень. Якщо ж банківської картки у людини не буде, не біда. Система дозволятиме використання інших застосунків – карт чи додатків. І однією платіжною системою теж не обмежиться. Ніяких там обмежень для мешканців міста ми не маємо створити своєю участю. Тому прийматися будуть всі платіжні системи. Тобто ми не будемо грати в таку ось ексклюзивність, обмежуючи, насправді, роблячи дискомфорт для міста і для мешканців. Тут ти можеш не купувати ніяку картку, в тебе є звичайна там зарплатна картка, до прикладу, да? З платіжною системою ти зайшов, розрахувався і поїхав далі, звідки приїхав. Або навіть, якщо ти хмельничанин, да? Ти спокійно можеш не купувати ніяких додаткових карток, а розраховуватись звичайною банківською карткою. Переконують, так розрахуватися за проїзд стане ще швидше. Розрахунок карткою близько там пів секунди. Тобто ви просто прикладаєте, оплачуєте або на стаціонарному валідаторі, які також передбачені інвестиційним конкурсом, або на мобільному терміналі контролера. А ще для міста це економія у кілька мільйонів гривень. Наприклад, Житомир на усю систему електронного квитка витратить 23 мільйони гривень. А для Хмельницького меморандум – це лише початок співпраці. На майбутнє плату за паркування теж можна буде оплатити карткою. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.